служителі церкви збирають продукти. На столі борошно, печиво, соки, крупи, макаронні вироби, цукерки, соняшникова олія, цукор. Загальна вага гуманітарної допомоги – близько 100 кілограмів. Треба в якійсь мірі всім нам ставитись, як належиться до цього, і по мірі можливості допомагати. Тому і наш собор ще зараз буде доповнювати, ще інші. Тим людям, тому краєві, де це сталося, щоб хоч щось чимось допомогти, хоч підтримати і матеріально, і морально хоча б. Бо то це старшому поколінню ми бачили людей показують, самотніх. Як же їм вийти з цього зараз, якщо держава в цьому не потурбується? На Миколаївщині в цій українській православній церкві на заклик про збір допомоги відгукнулись першими, говорить ініціатор збору Віктор Смірнов. Долучитися чоловік закликав у соціальних мережах. Сьогодні, розумієте, сьогодні кожен той же кілограм крупи, та же банка олії, для нас це може і небагато, для людей це може день-два харчування, а коли змило все, і городи, і худобу, і холодильники, і води стояло по груді у людей, горе таке, для людей це справді така сильна і потрібна допомога. Продукти зібрані, розкладені по пакетах, тепер їх відвезуть на пошту, звідти відправлять у Івано-Франківськ. Дата прибуття – 28 червня. Відправник телефонує отримувачу, волонтеру. Алло, Назаре, привіт. Привіт, чути добре мене, бо я їду на Вашингтон. Чую, що ти в горах. Чуєш? Тільки що відправив вам посилку від миколаївців. Збір гуманітарної допомоги на Миколаївщині триває. Олександр Гордієнко, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.